Сучасна економічна ситуація в державі змусила Кабінет міністрів передати систему професійно-технічної освіти на фінансування місцевим бюджетам. Стає зрозумілим, що за таких обставин грошей на всіх не вистачить. Саме тому в Миколаївській області було створено раду із розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. Тож, бути чи не бути, і в якому вигляді закладам підготовки фахівців робітничих спеціальностей, розмірковували на сьогоднішньому засіданні. Сьогодні система професійно-технічної освіти потребує негайної модернізації. У питаннях підготовки робітничих кадрів для регіону необхідно спиратись на потреби конкретних районів, підприємств та установ. Відповідно, тоді і фінансування таких навчальних закладів відбуватиметься із бюджетів місцевого рівня. Поки що за такою системою почали функціонувати 17 професійно-технічних училищ. По одному у Первомайську та Южноукраїнську, два у Вознесенську і 13 у Миколаєві. Але ніхто не очікував, що звалиться таке щастя, як кажуть, в такій кількості. І тому сьогодні місцеві бюджети теж потребують дотацій, тому що вони просто не готові фінансувати таку кількість закладів. Саме тому виникла жорстка необхідність переглянути мережу училищ та ліцеїв, кількість спеціальностей та напрями підготовки фахівців. Цими процесами в нашому регіоні переймаються члени Ради з розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. Як варіант розглядається перспектива злиття декількох професійно-технічних навчальних закладів, деякі, можливо, взагалі будуть ліквідовані. Це ж торкнеться і спеціальностей. І поки що ми думаємо, ми розробляємо пропозиції, ми активно вивчаємо попит нашої області сьогодні на підготовку робітничих кадрів. За результатами засідання було прийнято ряд рекомендацій і пропозицій. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.